Всім привіт! Це творча майстерня дозірок, і сьогодні я вам розкажу, як зваляти новорічного тигра. Спочатку беремо шерсть основу, скручуємо її у такий овальчик і починаємо протикувати голкою. Процес затикування основи займає десь пів години. Важливо знизу протикати, так, щоб було плоске. І наша фігурка потім була стійкою. Беремо частину шерсті, частину лишаємо на дрібні деталі і починаємо нашу фігурку замальовувати в колір. Потрібно зробити так, щоб е, виглядала, наче іграшка повністю оранжева. тому, якщо ми бачимо, в якомусь місці прогалину, ми просто докладаємо там латочку. Ось так десь має виглядати, вона має бути стійка фігурка, тому завжди пробуємо, чи вже він стоїть чи не стоїть. Ось, ось так. Якщо ми задоволені процесом, починаємо далі привалювати місце животика і личка іншим кольором. Чим більше відтінків ми використовуємо іграшці, тим. Природнішою і гарнішою вона виглядає. Голочкою поправляємо так, щоб животик був максимально круглий, нічого не відрізаємо голкою. Тепер скручуємо хвостик і валяємо або ж в руках, або кладемо цей хвостик на губку. Важливо в дрібних деталях валяти дуже акуратно, щоб не вколотися. Можна трошки покрутити в руках, заваляти таким методом, можна завалювати мокрим валянням, але в даному випадку ми використовуємо усю голочку. Тепер приступаємо до вушок. У всіх дрібних деталях важливо залишити кінчик тих деталей незаваленим, щоб ми мали за що зачепитися і зафіксувати на іграшці, тому що привалюємо лише. Кінець, в даному випадку, хвостика. Завжди пробуємо, наскільки міцно він тримається, чи він не відривається. Якщо деталі зовсім дрібні, тоді їх можна і пришивати. Хвостик просто привалюємо і повертаємо в ту сторону, в яку ми хочемо. Він може стояти збоку, бути задертий догори. Ось так, тепер приступаємо до вушок. Вушкам потрібно приваляти симетрично. І вони мають бути більш-менш однакового розміру, тому що, якщо якесь вушко виглядає більше, то ми просто його довший час підвалюємо. Дуже важливо, щоб основа виглядала акуратно, тому ті кусочки шерсті, які стирчать, завалюємо в одному місці, лапки валяти вже легше. Їх можна окремо на губці навіть не провалювати, а зразу привалювати до фігурки. При бажанні можна зробити і ножки. Одну лапку привалюємо менше, тому що в кінці ми ще будемо запихати в руку тигрика прапорець, щоб він легко просунувся, або ж паличку запихаємо одразу. Проте вона може заважати потім валяти далі. Ось так, готово. Тепер, підвалявши всі кусочки шерсті, які десь там не подобаються нам, ми можемо приступати до валяння наступних елементів. Та ми будемо робити смужки. Смужок ми можемо зробити, скільки забажаємо: 3, 4, 5, тут вже на свій смак кожен смугастик буде інакший. Беремо кусочок шерсті, представляємо з початку до кінця, як ми собі виглядаємо, бачимо цю смужечку і привалюємо. Сам кінець не відрізає в ніякому разі, а просто більше підваляємо і зафіксуємо. Важливо, щоб з ніяких сторін не стирчали кусочки шерсті, тоді воно буде виглядати максимально акуратно. Процес завалювання смужок забирає якийсь час. Коли спинка готова, можемо приступити до хвостика. Хвостик робимо таким самим чином, просто смужку обкручуємо і привалюємо. Можна було смужки наваляти ще й раніше, поки хвостик був окремо. можливо, так було б вам і легше. Проте я робила так. Процес смужок трошки довший. Тому що потрібно, щоб вони були більш-менш рівні і акуратні. Якщо вам щось не подобається, можна відірвати і спробувати приваляти знову. Бо не завжди наперед прогнозовано, як воно вийде. Проте валяння зручно тим, що немає безповоротного процесу. Завжди можна переваляти так, щоб вам подобалося. В кінці ще трошки підвалюємо, дивимося, щоб все міцно трималося зі всіх сторін. В принципі, поправляти можна постійно або вже в кінці виробу. Тепер приступаємо до носика. Носик повинен бути об'ємний, достатньо великий, тому беремо великий кусочок шерсті, скручуємо і починаємо привалювати. Привалюємо більше по боках і менше згори, щоб ніс був не плоский, а все ж таки, щоб він був об'ємний. Кусочки чорної шерсті також запихаємо у вушка. Можемо брати менші більші кусочки, але не, немає значення. Важливо, щоб воно міцно трималося. Не вилазило і виглядало більш-менш пропорційно. Коли валяємо такі об'ємні деталі, не дуже глибоко запихаємо голку. Тепер скручуємо маленький кусочок шерсті. Це зовсім маленький він виглядає ось, щоб е, полосочки ротика не були занадто широкі. В ніякому разі, знову ж таки, не обрізаємо, а просто починаємо привалювати в початковій точці, валяємо по всій довжині, для прикладу, ротика, доходимо до того місця, де ротик закінчується, фіксуємо рукою і назад, по тому самому шляху, довалюємо решти шерсті. Таким чином, все буде виглядати дуже акуратно. Ось наш тигрик уже і усміхається. Коли ротик готовий, можна приступити таким самим чином до формування кіхтиків. Беремо кусочок шерсті, менший більший не має в принципі, значення, тому що кінчик шерсті ми все рівно заваляємо тоді під лапку. Головне, щоб вони були не занадто широкі, щоб за тими кігтиками було видно саму лапу тигра. Можна робити 2-3 полоски, можна робити більше, тут вже в залежності, як воно на око виглядає. Та як кожна іграшка, вона навіть з того самого кусочка шерсті буде зовсім мати інший вигляд. Зваляти дві одинакові іграшки дуже важко. Тому що все залежить від того, наскільки ти взяв більше чи менше шерсті, наскільки ти е, активніше в тому чи іншому місці валяв, сформувати одинакову форму досить складно. Лапки ми виконуємо, кіхтики ми виконуємо з Стрічки не кардочосоної шерсті, а з стріч... грибиної стрічки, її трошки легше сформувати в такі пасма. Тепер беремо білу шерсть, прикладаємо там, де має бути перше очко. Беремо більше шерсті, бо очі теж повинні бути об'ємні. Але не так багато, щоб вони були, звичайно, менші за сам ніс. Потрібно сформувати два ока, а потім ще промалювати серединку чорну. Тепер з другого кусочка шерсті формуємо таке саме друге око. загальному іграшку потрібно валяти півтора-дві години. Якщо втомилося, можна відкласти і продовжити е, згодом. Якщо ми добре провалюємо основу, менше провалюємо зверху, тоді ми бачимо ось такі опуклі форми, що виглядає дуже гарно. Ще з білої шерсті нам потрібно за Малювати кінчик хвостика. Тут важливо не, не вколотися або ж е, валяти на губці. Карточас взагалі дуже легко завалюється, тому це, процес валяння буде легкий для дітей від 6 років. Просто виконувати його треба під наглядом дорослих. Коли хвостик закінчений, потрібно не забути додати ще чорні серединки нашим очам і після цього ще взяти смужку зеленого кольору. І зовсім трішки додати відтінку навколо очей. Взагалі, чим більше відтінків, тим красивіше виглядає. Наш тигр вже оживає. Залишилося сформувати шапку. Процес формування шапки насправді досить є складний, тому що її потрібно сформувати об'ємною, і вона все ж таки має мати форму шапки. Перевалюємо спочатку основу до голови, тоді піднімаємося догори і має бути завуження, тому що на кінчику шапки буде ще бомбончик. Тут теж дуже важливо пильнувати руки. Шапка повинна влізти між два вушка. Червоної шерсті беремо трошки більше, щоб шапка була щільнішою. І валяємо хвилин 15. Тепер беремо білий кусочок шерсті і привалюємо кожушок навкруги. Тут уже не потрібно так сильно завалювати, щоб було відчуття пухнастості. Просто щоб біла шерсть трималася. Ось так поправляємо, протикуємо, надаємо рельєфу і формуємо бомбончик. Бомбончик можна зваляти методом мокрого валяння, а можна отак акуратно зваляти в руках, закрутити, залишити хвостик, за який причепити. Якщо важко просто приваляти до шапки, тоді можна заваляти бомбончик. І пришити його, або взяти трішки мильної води, трішки шерсті, і просто покрутити між двох долоньок. Таким чином, від е, мильної води шерсть швиденько заваляється. Ось, готово.